Радий вас вітати, друзі! Всім привіт! Ви на каналі Розпаковочки. І у нас сьогодні прибула ще одна чергова ось така посилочка з AliExpress у жовтому пакеті під назвою Choice AliExpress. Це оновлена упаковка доставщика від AliExpress Choice. Це рубрика «Три товара по 2 долара». Тому всім бажаю приємного перегляду. Не забувайте про пальці догори, підписочка і комент внизу. А ми починаємо розпаковочку. Ну що ж, друзі, ось така приїхала до нас сьогодні посилочка вартістю 5 доларів 85 центів і вагою 271 грам. Давайте ми її зараз відкриємо і подивимось, що там нам прийшло. Ось таких до нас прийшло, більш нічого немає. Три Bluetooth колоночки. До речі, вони різних кольорів. Ось така є три. І таких дві. Одна в чорному і одна в золотому. Я їх збираю всі по колекціях. До речі, в мене ось така ще є сіра. Така блакитна. І така червона. Ось цих 5 кольорів є. А таких в мене ще є ось дві. Одна чорна і одна блакитна. І ще додалось до колекції зелена. До речі, ось таких ще є два кольори. Одна жовта ще є в жовтому і в рожевому пудровому кольорі. Тому, друзі, давайте зараз ці відставимо всередину. Збік. Кожен товар по 2 долара. І давайте зараз ми їх по черзі відкриємо і подивимось, що там всередині. Ось така приїхала трішечки зімня та коробка, видно. Попала десь під злі руки доставщиків. Не дуже бережно вони відносяться з товарами. Ось така чорненька, друзі. Дивіться, гарна. Дещо тут відставший корпус, бачимо. От, дещо, десь відтуляна. Так, ось така чорна. Всередині у нас іде ще ось такий шнурочок для фіксації, ось, через це місце. І ось такий маленький USB-кабельок для зарядки. І невеличка інструкція, ось. З параметрами. Кому цікаво, ставте на паузу, переводьте. Ну, тут нічого особливого. Так, ну що ж. Хотілося б її перевірити на роботоздатність. І зараз ми її включимо. Bluetooth mode. Одним зажиманням ми на 2 секунди включаємо пристрій. Ну і зараз ми спробуємо підключити до USB і перевірити, як вона працює. І при пошуку не хоче знаходити її. Я не знаю, в чому причина. Можливо, тут Bluetooth не працює. Дивіться, все мигає. Тобто, якби мала би приймати сигнал, але вона чомусь не знаходиться телефоном. Чому проблема, я не знаю. Давайте зараз ми спробуємо ще раз пакувати ось цю золоту і, можливо, ця підключиться. Раніше таких проблем не було. В принципі, будь-яку можна було включити. Всі, що от є, я вам показував, без проблем цей телефон знаходив і відтворював. Так, ось такому ще кольорі, в золотому також. Bluetooth mode. І зараз ми спробуємо знайти цю. Можливо, все ж таки десь якась проблема є в колонці. Тут така сама комплектація, йде шнурочок. Такий ж самий ж іде футлярчик.
і тільки вже поклали чорний кабель, а не білий. Ну що, дивіться, вони вже між собою з'єднались, ще цеця під'єдналась до цей. Почули тільки що звуковий сигнал. І нажимаємо пошук пристрою. Пише, що знайшло якийсь. Тільки який знайшло? Не зрозуміло. Цей сигнал, це означає, що це сигнал. Connected. Ось ця приєдналась. Дивіться, є, да? Приєдналась, скоріше всього, знайшло золоту. Ось цей пошуковий пристрій, це золота. А чорна вже під'єдналася до золотої, як пара. Дивіться, вже від'єдналась. Вже під'єдналась. Тобто якась проблема йде не з сумісності з Bluetooth, можливо, різні версії Bluetooth, бо ця відвалюється. Ну, зараз ми включимо якусь мелодію і, в принципі, зможемо якось перевірити, чи вони працюють хоча б. Так, ну що, друзі, дивіться, ось вони дві під'єднані, і зараз ми включимо. Як ви бачите, є проблеми з конектом саме з цією чорною колонкою. Вона відривається постійно, і звук то пропадає, то з'являється. Але коли нажимаєш паузу, то вона відпрацьовує. Але на самом ділі вона не працює, дивіться. А ця не працює, бачите? І Bluetooth моргає, тобто десь. Тобто Bluetooth має робити, а він якби десь відвалюється, і вона в парі не працює. Я не знаю, чому це проблема, можливо, різні версії Bluetooth. Давайте зараз ми. Power off. Але коли говорить power off, то тут звучить і тут звучить. А коли відтворювати мелодії, то тільки грає золота, чорна не працює. Тобто вони між собою якось не хочуть. Скоріше всього, що проблема саме в чорній. Але давайте для експерименту, друзі, візьмемо ось таку синю і спробуємо золоту забрати. Спробуємо підключити синю і до неї підв'язати чорну. Чи будуть вона, якщо не буде працювати чорна, значить, скоріше всього, проблема ні. Якщо чорна буде працювати з синю, значить, скоріше всього, йде якийсь розбаланс між саме ось цими пристроями, можливо, різні версії Bluetooth. Можливо, якийсь там між ними йде конфлікт, не знаю, чи таке взагалі можливо, але, як ви бачите, все ж таки причина якась є, що вони не хочуть між собою ось конектитись. Тому зараз одну хвилиночку я нажимаю пошук пристрою. Це я відключу. Спробую підключити зараз цю синю. І ось воно вже знайшло її. Connected. Все, під'єдналось, і зараз ми до неї підв'яжемо цю чорну. Bluetooth mode. Одна секунда, я думаю, вони зараз підтягнуться до синьої і спробуємо їх відтворити разом. Чи взагалі вони під'єднаються, я навіть не знаю. О! Дивіться, от зараз вона під'єдналась і горить. Коли постійно горить, це означає, що між ними встановлений Bluetooth контакт. Ну і зараз ми відтворимо.
бачите, дивіться, все ж таки проблема не в чорній колонці, а скоріше всього, що ось між золотою і чорною якийсь виник, не знаю, конфлікт, вони не захотіли між собою просто підключатись. Дивіться, в цій парі вони працюють бездоганно. Ну і все, дивіться. І, в принципі, те, що я хотів довести. А зараз ми зробимо такий експеримент. Я підключу синю і золоту і подивлюсь, чи синя з ними конектує. Якщо синя із золотою робить, значить все ж таки проблема між чорною і золотою, значить вони десь не можуть між собою знайти якоїсь спільної. Так, і зараз ми підключимо. Connected. Все, бачите, вона відразу вже знайшов телефон. Зараз ми включимо золоту. Bluetooth mode. Ця вимкнена, як ви бачите. І зараз має пару секунд пройти, і вона підв'яжеться до золотої. І ми перевіримо так же само, чи вони в парі працюють. Все, почули звуковий сигнал, і дивіться. Без проблем. Тепер дивіться, ця відключилась. Тобто все ж таки проблема в золотій. Вона десь, дивіться, відвалила основну. Ця ж була основна колонка синя. Ми ж її підключили, а цю підв'язали до неї. І воно відвалило основну колонку. Тобто все ж таки значить проблема. Дивіться, ми знайшли ось таким чином методом тику. Ми знайшли причину. Чому саме не і дивіться, я включив музику, мелодія робить. Дивіться, я вам зараз покажу. Connected. О, підключило. Все, тепер працює. Тобто десь якісь певних на початку між ними якісь виник проблеми, але потім вони якось усунулись. Ну, все ж таки, в всякому разі, що синя, вона йде, бачите, якась універсальна, вона з обома з'єдналась, а ці між собою не захотіли з'єднутись. Тому ось такі, ніби однакова фірма, так, дивіться, однакова, все однакове. Різний колір і, можливо, якийсь там, як це називається, версія Bluetooth однакова, а, можливо, якийсь модуль Bluetooth відрізняється там. Я не знаю, в чому причина, ну десь видно щось вони між собою там. Power off. І це також виключилось. І вони між собою десь там цапаються. Ну що, друзі, в принципі, з цими маленькими все зрозуміло. І давайте перейдемо зараз до тесту ось цей зелений. Так, ну що, і ще саме головне, я, звичайно, забув перевірити їх, як вони беруть живлення, як вони заряджаються. Так. Ну і зараз ми це все діло перевіримо. Так. Ніби правильно, правильно. Все, ось червона лампочка горить. І живлення пішло. Тобто, ця заряджається. І зараз спробуємо таку ж саму і золотою. Золота також заряджається. Тобто, з цим проблем немає.
Так, ну і погнали ось до цієї така прикольна коробочка в зеленому кольорі. Тут вона зображена в металічному корпусі, на самому ділі вона в такому пластику, але в доволі такий приємний пластик, називається тач-покриття, приємний на дотичок, такий дуже м'ягенька. Дещо видно якісь сліди на ній вже. Хтось грязними пальцями лапав її. Так, фокус, не пригай. Видно, да, ось. Так, що з фокусом? Фокус, ти куди дівся? І видно, в деяких місцях ось вона грязна є. Тут лапали. Така собі. Ну і давайте зараз ми її. Power on. І включилась вона. Ось такий в комплект йде також. Чорний проводочок мікро-USB на USB. Абсолютно такий же самий шнурочок. Вони йдуть стандартні як в цих моделях, так і в тих попередніх, які ми розпакували. І ось саме ось така іде вкладиш з такими ж самими параметрами. Тільки ось тут пишуть ОМ-40. Опір динаміка, діаметр 36 мм. 3 вата, 40 Ом, а тут та іде 4 Ома і 2 вата, діаметр 28 мм. І візьмемо таку ж саму ж від другої. Тут такі ж самі 4 Ома, 2 вата, діаметр 28 мм. До 90 дБ вона трошечки голосніша, ця до 80. От Power 3, 2 вата. Частота від 20 до 20 тисяч Гц. В принципі, все однакове. І, до речі, тут акумулятор вже вказаний 200 мА. До речі, це правда, тому що я її розряджав і заряджав. В неї зайшло 216 мА. Через тестер заряджав. Цю я ще поки що не тестував. Тут пише 450 мА. Ну, я впевнений, що тут стільки і є, бо вона доволі довше грає. Я користуюся як і такими, так і тими маленькими, тому вага так само, тільки тут 30 грам, тут 70, тут все правильно. Ну, ось такі вкладиші йдуть, в принципі, більш нічого. Так, ну що, вона вже мергає, це означає, що вона чекає на підключення. Так, і ми беремо телефончик і зараз спробуємо її підключити. Так, заходимо в налаштування, Bluetooth, пошук пристрою, цей ми зараз видалимо, щоб він нам не заважав. Так, і бачимо, вже знайшло. Знайшло, скоріше все, це її. Перше підключення буде Connected. Все, бачимо, підключило без проблем. Тільки підключило без виходу звука на планшет. А ще має писати з виходом на мультимедіа. Зараз спробуємо включити музику. Дивіться, і вона не відтворює музику. Це телефон грає. А вона не грає. Тобто десь щось. Давайте зараз ми ще раз спробуємо її вимключити. Power off. І включити. Power on. І зараз повторно перепідключимо її. І як виявилось, повторно перепідключили. І тепер, дивіться, пише виходу планшета і мультимедіа. Це означає, що вона тепер буде грати. Ну, як бачите, перші рази включення, воно десь є там невеличкий. Проблеми з підключенням, ну а подальшому воно вже працює. Так, це вся гучність. На паузу ставиться
І так само двома нажаттям змінюється мова. Чому? Китайська. English. На англійську. І було чути, що на максимальних гучностях дещо низькі починають захльобуватись, тому потрібно на дві позиції вниз спустити по гучності, і, в принципі, звук приємний до вуха. А так, в принципі, ви її просто знищуєте, якщо вона буде репіти, рвати, а ви будете в такому випадку слухати, ви просто зіпсуєте мембрану. Ну що, друзі, тепер хотілося б ще перевірити на Дивіться, я тільки включив, і вона відразу ж підхватила чорну, прям моментально підхватила, і реакція просто миттєва, прям миттєва. І дивіться, і зараз ми відтворимо їх дві в парі стерео. І, як ви бачите, в парі вони працюють. А давайте, друзі, перевіримо ще ось такий варіант, як підключити третю. А чи зможе під'єднатись до них ще одна? Якщо третя під'єднається, це буде взагалі шок, друзі. А можливо і не під'єднається. Зараз ми це все з вами перевіримо. Ну і видно, що не хоче. А зараз ми зробимо ось такий експеримент. Від'єднаємо чорну. Power off. Включаємо зелену. Power on. Зараз вона має зазінатись з телефоном. Connected. Є. І зараз ми включимо. Connected. Все, дивіться. Ці між собою з'єднались. Для експерименту ми зараз включимо музику. Все, вони між собою вже є пара. Можливо, чорна до них з'єднається. Якщо голуба не хотіла до цієї пари, можливо, чорна під'єднається. Ну, як варіант, я пробую всі можливі варіанти, щоб і такі от відеоімпровізація. І чорна також, дивіться, не хоче. В принципі, нічого особливого не помінялось. Thank you.
Ну що, друзі, в принципі, як ви бачите, дві під'єднуються, третя не хоче, тобто от так от. Power off. Вони між собою не дружать, якщо третя, я кажу, третій лишній, так? Ну що, Power друзі, off. такий вийшов класний сьогодні випуск, великий тест був колоночок, посилочка 3 товара по 2 долара, в які прийшло 3 ось таких крутих колоночки Bluetooth, кожна по 2 долара. Ну що ж, друзі, дякую вам всім за перегляд, підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, не забувайте про комент внизу, я вам бажаю гарного вечора, до нових зустрічей, пока!